зрадив батьківщину в обмін на російський паспорт. У Кропивницькому співробітника СБУ викрили шпигуна, який мав зливати окупантам розвіддані про ремонт військової техніки для ЗСУ. Поплічником ворога виявився місцевий, який за вказівкою ФСБ кілька тижнів тому працевлаштувався завгоспом на одне з оборонних підприємств області. На посаді чоловік отримав доступ до таємної документації про техогляд військової техніки. Насамперед збирав відомості про кількість і різновиди бойових машин, їхній стан та пошкодження. Зокрема, й тих зразків, що надали Україні західні союзники. Фото документів через месенджер зрадник мав надсилати російським спецслужбам. У нагороду домовився про російське громадянство та допомогу з безперешкодним виїздом на території держави-агресорки. Під час спроби зв'язати з кураторами зловмисника затримали правоохоронці. Наразі він під вартою без права внесення застави. В ході слідства встановлено, що ним виявився мешканець Кропивницького району, який мешкає поблизу однієї з військових частин нашого регіону і протягом останніх 10 років регулярно виїжджав на заробітки до Російської Федерації. Там він потрапив до поля зору ФСБ і був завербований. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.